кожним навіть не роком, з кожним днем люди все більше турбуються про свою інформаційну безпеку та інтелектуальну власність в мережі інтернет. І саме тому майже кожні додатки на смартфони і комп'ютери посилюють заходи безпеки, щоб всюди суші хакери не змогли і бодай слова витягнути з вашої переписки чи викрасти якісь ваші інтимні знімки, як то роблять відомих зірок шоу-бізу. Якраз через те, що останні випадки аж надто почастішали, месенджери і не тільки всерйоз взялись за забезпечення приватності своїм клієнтам. Це програма IT-світ, мене звати Павло Топтинський. Поїхали. Viber готується запустити нову функцію – секретні чати. Оновлення з'явиться в месенджері на Android і iOS вже в цьому тижні. Користувач Viber зможе запланувати самознищення цілих розмов після завершення попередньо визначеного часу. Причому неважливо, діалог – це чи груповий чат. Відправили номера банківських карт або особисті дані, а через півдня їх наче не було. Крім того, в таємні чати додадуть ще кілька корисних опцій. Друзі не зможуть переслати повідомлення з секретного листування. І що ще більш важливо, не зроблять скріншотів. Ця заборона буде працювати тільки в Android-версії. На iOS знімок екрана не блокується, але буде приходити повідомлення, якщо хтось зробить скріншот чату. Схоже, творці Viber всерйоз взялись за забезпечення приватності. Чати, які самознищуються, розширюються недавню функцію секретних повідомлень. У них обмежувався час, протягом якого в розмові будуть видні фото або відео. Також в минулому році з'явилась можливість приховати свою переписку за допомогою пін-коду. Тепер можна буде вибирати, як себе обезпечити, зберегти чат з паролем або взагалі стерти його. Робота з фотографіями практично нічим не відрізняється від того, що ми бачили раніше. Точно так же робимо знімок або вибираємо з галереї і застосовуємо до нього один із запропонованих фільтрів. Їх, до речі, дуже багато і всі вони зручно розсортовані по категоріям. Їжа, пейзажі, комікси, ніч, місто і так далі. Крім того, можна прикрасити знімок різними стікерами і написами. У чому фільм безсумнівно поза конкуренцією, так це в роботі з відео. У програмі можна не тільки в режимі реального часу накладати різні ефекти, але і використовувати в сюжеті різні інтерактивні елементи графіки. Наприклад, прикріпити до обличчя будь-якого персонажа маску, яка буде переміщатися з ним в кадрі. Ось хороша демонстрація можливостей. Як бачите, фільм – це не просто чергова програма для обробки своїх селфі. Перед нами досить потужний відеоредактор, за допомогою якого можна створювати цікаві ролики прямо на своєму смартфоні. Причому для цього не потрібно навіть постійного підключення до інтернету. Готові роботи можна відразу ж опублікувати в одній із соціальних мереж або зберегти на своєму пристрої. Я також вирішив перевірити цю програму і взнати, така ж вона крута, як про неї говорять. Мені додаток дуже сподобався, всім раджу заскочати. Додаток Film поширюється абсолютно безкоштовно, не містить реклами і працює на всіх пристроях, починаючи Android 4.0.3 і iOS 7.0. Загалом знахідка, а не програма. В наш час майже кожен магазин, супермаркет чи кафе має свою дисконтну картку. І коли я хочу щось купити в одному з них, мені доводиться перебирати просто неймовірно велику кількість карток в пошуках необхідної. Не дуже зручно, правда? Особливо, коли стоїш на касі, позаду тебе вже утворилась просто велетенська черга, а ти ніяк не в змозі знайти ту картку на знижку. Відчуваєш себе в цей момент не дуже комфортно. Якщо дисконтні картки не поміщаються в гаманці і візитниці, як в мене, переведіть їх в цифровий вигляд за допомогою спеціальних додатків. Гаманець. Програма настільки проста у використанні, що розбереться і дитина. Насамперед встановіть гаманець. Прокрутіть заставку, натисніть «Завершити», потрапите в головне вікно програми. Натисніть на «Сфотографувати картку» і зробіть знімок кожної зі сторін. Готово! Тепер при покупці пред'являйте касиру вже не саму картку, а її цифрову копію на смартфоні. Якщо на карті не передбачений штрих-код або вона використовує магнітний щитувач, на касі номер картки можна ввести вручну.
Крім управління картками, гаманець допоможе вам бути в курсі акцій, розпродажів і приємних бонусів. Обов'язково загляньте в розділ «Купони» і отримайте додаткову знижку в ресторані, перукарні або автосалоні. База компаній постійно оновлюється і доповнюється. Якщо виникла проблема під час використання служби, в гаманці відмінно організована робота техпідтримки. На усунення несправності йде зовсім небагато часу. 100 карт. Ще одне розумне застосування для віртуалізації пластикових карт. Принцип роботи такий самий простий, як і в гаманці, а в чомусь навіть зручніше. Відразу після натискання на кнопку «Додати карту» програма пропонує список популярних компаній. Залишається тільки вибрати потрібно. Відскануйте штрих-код картки. Якщо камера недоступна або штрих-код на зворотному боці відсутній, номер картки можна ввести вручну. У списку компаній не виявили потрібною, виберіть пункт «Інша дискотна картка» і внесіть дані самостійно. Після додавання картки на вкладці «Пропозиції» відразу доступна інформація про акції та знижки компанії. Завантажили всі карти, тепер перед здійсненням покупки ви витратите куди менше часу на пошуки потрібної і пред'явіть касиру її електронну копію. Окремо хочеться згадати про функції «Помічник». Включивши її в налаштуваннях, ви отримаєте доступ до необхідної карти відразу, як тільки опинитесь поруч з магазином. Вам навіть не потрібно буде відкривати 100 карт. Вся інформація для зчитування висвітиться на екрані блокування. Cardvet. Функціональність цього додатка значно ширший, ніж у 100 карт і гаманця, ось тільки за додаткові можливості доведеться платити. Саме тому воно виявилось в кінці огляду, але про все по порядку. Відразу після установки програма запропонує зареєструватися або увійти в уже існуючий аккаунт. Без цього продовжити роботу не вдасться. Сама реєстрація проста і не займає багато часу. Введіть електронну пошту, придумайте пароль, складніше, і натисніть кнопку «Зареєструватися». Все, можна знайомитись з програмою. Перша перевага Cardvet – можливість групування дисконтних карт. Це зручно, якщо у вас багато карток і список доводиться довго перегортати. Наступний цікавий момент. Розробники Cardvet не забули і про візитні картки. Інформація про них вноситься вже знайомим способом. Потрібно сфотографувати обидві сторони і натиснути «Зберегти». Ви можете не просто додавати в додаток візитні картки, але і створювати свою. Для цього треба зайти в «Мої картки», виберіть фото для візитки і введіть інформацію. Ось що вийшло. Зробивши візитку, розішліть її всім знайомим та колегам. З цією ж легкістю можна прийняти картку і від іншої людини, які можливості відкриє платна підписка. Ви зможете позбутись від набридливої реклами. Так, в цьому додатку вона є. Безкоштовна версія дозволяє розмістити обмежену кількість карт. Підписка дозволяє додати стільки, скільки вам потрібно. Розсилка карт і візиток через пошту, месенджери і соціальні мережі доступна теж тільки в платній версії. Тримати дискотні картки в цифровому вигляді зручно. Однак ще не скрізь продавці погоджуються сканувати екран смартфона замість пред'явлення пластикової карти. Варто враховувати цей нюанс і перевірити, як йдуть справи в ваших улюблених магазинах. На сьогодні це все. Залишайтесь з нами та першими дізнавайтесь про цікаві новинки сфери програмного забезпечення разом з нами. Це була програма IT-Світ і я, Павло Топтинський. Побачимось!